Параграф 8. Знайомство з клітиною, клітинна мембрана. Ви вже знаєте, що всі організми складаються з клітин. Погляньте на малюнок 32. На ньому схематично зображено клітини рослини і тварини. Ви бачите, яку складну будову вони мають. Насамперед зверніть увагу на те, що клітина складається з клітинної мембрани, ядра та цитоплазми. До складу цитоплазми входять органели. Це постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Наша уявна подорож у клітину розпочалась. Аби потрапити всередину, ми маємо проникнути через клітинну мембрану. Вона оточує клітину і захищає її внутрішній вміст від несприятливих зовнішніх впливів. Клітинна мембрана є обов'язковою складовою клітин, рослин і тварин. Клітинна мембрана захищає клітину від проникнення хвороботворних мікроорганізмів вірусів. У багатоклітинних організмів клітинні мембрани забезпечують зв'язок між окремими клітинами. Погляньте на малюнок 33. Знайдіть на ньому ділянки клітинної мембрани, які утворюють зв'язки між сусідніми рослинними клітинами. У рослинних клітин над клітинною мембраною є ще клітинна оболонка. Вона щільна і пружна, бо до її складу входять волоканця вуглеводу целюлози. Клітинна оболонка підтримує форму рослинної клітини. Клітини тварин не мають клітинної оболонки. Важлива функція клітинної мембрани забезпечення транспорту різних речовин крізь неї. Механізми транспорту можуть бути різними. Це насамперед звичайна дифузія. Пригадайте з курсу природознавства, що таке дифузія. За допомогою дифузії клітина мембрана легко пропускає всередину клітини, воду і гази, наприклад, кисень і вуглекислий газ та деякі інші розчинені у воді речовини. Багато речовин клітина мембрана не пропускає. Ознайомимося з особливостями будови рослинної клітини, на прикладі клітин листка ЛД, виконавши лабораторне дослідження. У загальному знання клітини рослини тварин мають подібну будову. Вони складаються з клітинної мембрани та внутрішнього вмісту, до складу якого входять ядро і цитоплазма з органелами. Основні функції клітинної мембрани Транспорт речовин у клітину та за її межі, захист від хвороботворних організмів і вірусів, забезпечення зв'язків із сусідними клітинами, клітини рослин над клітинною мембраною маючи і клітинну оболонку, що складається з молекул целюлози. Клітини тварин клітинної оболонки не мають. Сторінка майбутнього біолога, яка будова клітинної мембрани. На малюнку 36-му схематично зображено клітинну мембрану, яка оточує будь-яку клітину. Вона складається з двох шарів ліпідів, у які занурено молекули білків. Знайдіть їх на малюнку. Одна з головних особливостей ліпідів полягає в тому, що вони не розчиняються у воді. Зверніть увагу, що ліпіди розташовані в два шари зовнішній і внутрішній. Молекули білків розташовані у вигляді мозаїки. Одні знаходяться на внутрішній поверхні мембрани, інші на зовнішній, а деякі молекули білків перетинають обидва шари молекул, ліпідів. Таке розташування молекул білків і ліпідів у мембрані забезпечує надходження в клітину поживних речовин та виведення з неї тих речовин, які клітині вже не потрібні.